Доброго ранку, вітаю, шановні колеги. Мене звуть Антіна Анна Миколаївна, і сьогодні на майстер-класі буде йти мова про використання ігор на уроках музичної літератури. Всі вже знають, що треба записатися в чаті, тож не забувайте про це. На всяк випадок, якщо буде вимкнено світло, але або якщо щось станеться, ми надішлемо відеозапис майстер-класу, тому що у нас планове відключення світла в місті, то всяке може статися. Тож не хвилюйтеся, якщо таке станеться, то ми надішлемо відеозапис через методичний кабінет. Ну тож, будемо починати. У 2017 році був презентований урок в жанрі «Гра-стратегія» за темою «Життя і творчість Георга Гендера». В класі були утворені дві команди, учасники яких отримували бали за вірні відповіді. Команди мали назви «Англія» та «Німеччина» на честь тих країн, в яких довгий час жив Георг Гендер. В ході уроку учні слідкували за зображеннями в слайд-презентації та надавали відповіді. Перевірочні тестові завдання були взяті із авторського посібника «Тести і завдання із зображеннями» видавництво «Київ. Милосвіт. 2015 року». Урок, представлений сьогодні, продовжує тему сюжетних уроків, уроків ігор із певним сценарієм, де всі форми роботи вплетені в єдину драматургічну лінію розвитку сюжету. Ідеї таких уроків навіяні комп'ютерними іграми. Серед їх великого різноманіття відзначимо ті, що сприяють навчанню та розвитку і можуть бути використані на уроці. Гра-квест, стратегія, аркада і головоломка. Докладніше про стратегічні ігри та командну організацію учнів розкаже моя колега Петерс Анастасія Олександрівна. Надаю їй слово. Доброго дня, шановні колеги! Сьогоднішній урок є новою розробкою у жанрі стратегічної гри в режимі офлайн. Метою уроку є засвоєння учнями матеріалу за темою «Життя і творчість Фредеріка Шопена», розвиток комунікативних навичок та кмітливості міркування. Головне завдання вчителя – правильно організувати навчальний процес, підібрати найбільш цікаві та корисні завдання та залучити всіх учасників уроку до активної роботи та взаємодії. На початку офлайн-уроку ми презентуємо учням, які присутні у класі, відеоогляд гри Eternal Sonata, головним героєм якої є Фредерік Шопен та його супутники з музичними іменами – ритм, полька, алегрето та інші. Ця гра за жанром типова RPG, тобто рольова гра, яка потребує командного мислення. Весь урок побудований за типом гри, де кожне завдання – with a wildly imaginative story that takes place within the fever dreams of Frédéric Chopin on his deathbed. The game's immediately alluring thanks to its great visual style and a beautifully crafted world. The attention. The game doesn't just look good either. Since it's based on Frédéric Chopin, the famed pianist, his music is prevalent throughout the game, although it's not dominant. There is an original soundtrack here, and it's pretty darn good. The voice work isn't the best you'll ever hear, although it is slightly above average for Japanese RPGs. And of course, you can switch to the Japanese. Conservationism, war and the struggle for power, and death are all central themes to Eternal Sonata. The game is also a good example of how video games can be used to educate. Without even realizing it, as you're playing through Eternal Sonata, you're going to get a lesson in music appreciation and music history. The game even successfully blends real-life events from Chopin into this dream world that the video game makers have crafted. This could actually really be a crazy dream that he had, and they let you know it through little cutscenes that happen throughout the game as they explain Chopin's life and how it relates to lore. Dungeons are brief, and there's only a couple paths to follow through each dungeon, and there are very few side quests in this game. But perhaps the biggest drawback that some people will find is that you can't look around. The game has a fixed camera, and as soon as you pick up the game, you're going to want to look around and just explore this environment, and you can't. The last issue we have with the game, and this one's a bit of a minor one, is that the story spirals out of control at the end. Most Japanese RPGs tend to do this, so it's not that surprising that it happened in this game either, but the story might lose some people at the end, and it does get rather confusing.
Наш урок гру супроводжує аудіогід, який виконує роль різних героїв, друзів та знайомих Шопена. Потрапити у гру можна, відкривши двері за допомогою паролю, а пароль надається у вигляді асоціативного куща на слово «Шопен». Це завдання розминка, тому надавати відповіді можуть всі учні. Пропоную подивитися, як це виглядало у нас на уроці. Шопен. Перша буква «Ш». Діана, будь ласка. Шедевральна грань на фортепіано. Друга буква «О». Ліза. Оригінальні твори для фортепіано. Третя буква «П». Тоня. Очі партійшини композитора. Четверта буква «Е». Емоційна музика. Добре. І остання буква «Н». Надя. Ноктюрн. Добре. Пропонована до вашої уваги стратегічна гра передбачає командну організацію. Наступні завдання розподіляються для кожної команди окремо, враховуючи рівнозначність та рівноскладність питань. Як і у випадку з Георгом Генделем, ключове значення в життєвому та творчому шляху Фредеріка Шопена мають дві країни – Польща і Франція. Тож ми назвали команди саме так, і всі завдання підібрали за цим критерієм. Хочеться поділитись досвідом і додати, що вчителю важливо поділяти учнів одного класу на команди самостійно. Це сприятиме більшій ефективності роботи та розподіленню розумового навантаження серед учасників уроку. В нашому випадку учасниками команд були учні паралельних класів. Відкривши двері, учні потрапляють у гру та виконують завдання першого рівня. Події відбуваються у казковій бібліотеці. Завдання командному керівникові, який фіксує учасників свій сумнів та в результаті. Командам нам дозволяється розгорнути декілька партій. Кожна команда обирає капітана, який буде обирати відповідь. Це випробовування краще задати учням у вигляді домашнього проєкт-завдання. Кожна країна має представити декілька фактів з життя композитора, які пов'язані з Польщею або Францією, що вплинули на його життя або творчість. Бажано, щоб учні розробили власний слайд для презентації, який мають надіслати викладачу завчасно, щоб він міг включити його до загальної презентації уроку. Наприклад, спочатку свій папірус представить команда Польщі. Давайте поглянемо на наш папірус, на якому зображено декілька фактів із життя Шопена. Факт перший. Родина Шопена була музичною. Батько грав на скрипці і флейті, а мати гарно співала та грала на фортепіано. Факт другий. В 5 років Шопен вже міг виконувати нескладні п'єси, які вивчив із своєю сестрою Людвікою. Факт третій. В 7 років відбувся перший виступ маленького піаніста. Концерт мав успіх і ім'я Шопена стало відомим на всю Варшаву. Факт четвертий. В 16 років Шопена можна було назвати найкращим піаністом Варшави. А продовжить команда Франції. Восени 1831 року Шопен переїхав до Франції у Париж, де прожив до кінця життя. Шопен познайомився з Ференсом Лігстом, Гектором Берліозом, Еженом де Лакруа, Адамом Міцкевичем та Генріхом Гейне. Період з кінця 30-х до другої половини 40-х років – це найвищий період розвитку в творчості Шопена. Шопена поховали 17 жовтня 1849 року під звуки реквієм Моцарта та власного траурного маршу на цвинтарі Пер-Лашес, а серце він попросив відвести на батьківщину. Такі проекти є маленькими науковими дослідженнями для учнів і дають можливість розвивати пошукові навички та навички систематизації матеріалу. Щоб потрапити до наступного рівня, до картинної галереї, командам треба розгадати загадку пазлу. Їм необхідно зібрати картинку з 6 частин та назвати ім'я митця, з яким Шопен товаришував у Франції. Пропоную подивитися, як це виглядає. Так, можна допомагати, команда. Оце сюди. Так, оце, мабуть, сюди, так? Да?
Ні, ось сюди. Так. Можна перегортати. Так. Добре, молодці, вітаю вас. На слайді ви можете побачити посилання, за яким можна створювати власні пазли. Тож двері картинної галереї відчинилися, і Жан де Лакруа стає нашим гідом галереї. До уваги команди «Франція» він пропонує два портрети. Учні повинні впізнати Фредеріка Шопена та його супутницю, обрав її ім'я з трьох варіантів – Джоан Роулінг, Джордж Еліот та Аврора Дюдеван. Супутницю Шопена звали Аврора Дюдеван. А на наступному слайді учням пропонується розділена на дві частини картина і аудіопояснення де Лакруа. Жорж Санд після розриву стосунки з Фредеріком Шопеном вирішила розрізати картину. Так, портрет Жорж Санд зберігається в музеї Копенгагена, а портрет Шопена – в Луврі. До уваги, команда Польща, де Лакруа пропонує подивитися зображення та визначити власний жанр серед трьох варіантів – шарж, портрет або карикатура. Це жанр карикатури. Після отримання відповіді йде аудіопояснення Ежена. Шопен володів великим даром художника. Його яскраві карикатури протягом усього життя пам'ятали його друзі-ліцеїсти. Цікаво, що малював Шопен переважно на уроках математики. А як у вас справи з математикою? Адже для переходу на наступний рівень вам необхідні знання з математики та логіки. Перед нами з'являються двері, які ведуть до літературної вітальні. Щоб їх відкрити, учням надається приклад з музичної арифметики. Цей приклад ви бачите на слайді, і питання полягає в тому, який результат ми отримаємо, склавши такі складові, як літературний талант Юзефа Залеського та музичні здібності Ференса Ліста. Варіанти відповідей – транскрипції, етюди або парафрази. І перед тим, як учні надаватимуть відповідь, виходить Адам Міцкевич і пропонує учням підказку. Юзеф Залеський – український письменник, на вірші якого Шопен створив декілька пісень. Ференс Ліст – угорський композитор, який переосмислив 6 пісень Шопена. Тож який музичний жанр відображає перевтілення вокального жанру в інструментальний? Також це слово з латинської «переписую». Учні обдумують варіанти та надають відповідь. Перевтілення вокального жанру в інструментальний називається транскрипція. На попередніх заняттях ми розповідали учням про зв'язки Шопена з Україною через відвідування маєтку свого приятеля Титуса Вайцеховського в Потуржині, в Україні, де він слухав чимало творів українського фольклору, та через дружбу з польськими поетами, уродженцями України, Стефаном Ветвіцьким та Юзефом Залеським, якого називають засновником української школи в польській літературі та співцем козацького романтизму. Далі Адам Міцкевич пропонує командам трохи попрацювати з цитатами про Фредеріка Шопена та його музику. Учням необхідно відшукати авторів цитат та вірно поєднати з їх висловлюванням. Команда «Польща» отримує аудіопитання. Про який жанр у творчості Шопена Борис Асаф'єв висловився так. Тут вся Польща, її народна драма, її побут і людяність, лицарський гордий характер країни, її думи і пісні. Тут трепет пульсу самого композитора, в його битті минає життя. І
і маємо три варіанти відповідей – про полонези, про етюди та про мазурки. Ми вважаємо, що це варіант В – про мазурки. Для команди Франція пропонується наступна цитата. У вас не складеться думка про Ліста, доки не почуєте Шопена. Угорець – демон, поляк – ангел. Хто автор цієї цитати? І слухаємо відповідь команди Франція. Так, хто відповідає? Так. Оноре де Бальзак. Так, добре. Адам Міцкевич розповідає учням цікавий факт про те, що Шопена можна назвати письменником, і він володів літературними здібностями. Прослухаємо ремарку нашого аудіогіда. До нашого часу дійшли щоденники композитора та його листи, в яких можна зустріти словесні портрети, розповіді з життя, спостереження та гострі висловлювання. В стилі його мовлення ми можемо знайти відображення його розуму та інтелекту. На слайді ви можете побачити уривок однієї з таких історій. Шопен мав дуже розвинуте почуття гумору та постійно розповідав смішні історії своїм близьким та друзям. Далі Міцкевич пропонує для обох команд завдання на швидкість – зібрати цитату Шопена зі слів, які розташовані у випадковому порядку. Давайте переглянемо відео, як команда Польща виконує це завдання. Ми використовуємо звуки для створення музики, як ми використовуємо слова для створення мови. Фредерік Шопен. Наступний рівень гри – музичний салон, в якому учнів зустрічає Гектор Берліоз. Та бачимо двох виконавців, які підготували відеозавдання для наших команд. Першою відеозавдання презентує Марія Шевченко, яка виконує скерцо Шопена номер 2 «Сі бемоль мінор». Перше питання Берліоз пропонує до команди Франція. Як перекладається слово «скерцо»? Та чому Ференц Ліст не дозволяв своїм учням виконувати скерцо Фредеріка Шопена номер 2? Час твір був настільки популярний, що лунав з кожного вікна, тому Ференц Ліст забороняв йому грати своїм учням. Друге відеозавдання до команди Польща. Стохмошенко Діана виконує етюд номер 12 «Революційний». Thank you.
питання до команди Польщі. Як перекладається слово «етюд»? Та чому етюд номер 12 має назву «революційний»? В перекладі з французькою означає «праця, робота». Революційний, тому що написаний під час польського повстання Шопеном у 1830 році. Третє відеозавдання до команди Франція від Діани Станушенко, яка виконує етюд номер 13 «Ля бемоль мажор» Фредеріка Шопена. Берліоз пропонує завдання – підібрати назву до прослуханого етюду. Так, ви можете декілька варіантів пропонувати, будь ласка. Так, Лена? Мені здається, що це політ птаха. Добре, Маша. А мені здається, вітерець на галявині. Мені здається, це як морські хвилі. А мені здається, це струмочок у горах. Четверте відеозавдання від Росао з YouTube-каналу, який виконує фантазію експромт до дієс мінор Фредеріка Шопена. Завдання команді Польща – підібрати відповідні зображення до послуханого музичного фрагменту. Вважаємо, що 1 та 4 підходить до музики, а 3 і 2 не підходить. П'ятий рівень гри – танцювальна зала. Тут обидві команди зустрічає Ференц Ліст. Я не можу вас пропустити до танцювальної зали, бо не впевнений, що ви обізнані в танцях, які будуть зараз представлені. Пропоную згадати, в чому полягають особливості кожного танцю. Команді Польща необхідно визначити назву танців за наступною характеристикою. Урочистий танець хода, часто тріумфального характеру, в помірному темпі, що має польське походження. І варіанти відповідей – вальс, мазурка, полонез.
Це варіант В – полонез. Францліст доповнює відповідь учнів. Народжений у Польщі полонез з 16 століття поширився у Франції та інших країнах. Це величний танок процесія, яким зазвичай починалися придворні бали. Подібне завдання надається команді Франція. Польський народний танець в швидкому темпі та тридольному розмірі. Варіант відповідей – вальс, мазурка, полонез. Так, відповідайте. Давай. Цей танець називається мазурка. Добре. Після отримання відповіді францліст додає. Шопен значно розширив виражальні можливості мазурки, поєднавши в ній риси трьох танців – мазура, куявика, оберика. Перші мазурки, полонези та вальси Шопена були призначені лише для танцювання. Навіть сам композитор охоче витанцьовував польські танці і навіть український козачок. Виконавши завдання Ференса Ліста, двері танцювальної зали відкрилися, та учням пропонується стати учасниками балу. Наступне завдання полягає в тому, що командам необхідно поєднати картинку танцю з характерним для нього ритмічним малюнком. Будь ласка, поєднайте зображення із ритмами. Мазурка, ти сюди, там. Добре. Ось так виглядає слайд з правильно виконаним завданням. Втомившись від танців на балу, Ференсліст запрошує учнів у шостий рівень гри – музичний сад. Він звертає увагу учнів на незвичні лавочки, які є прототипами тих, що встановлені в Варшаві до ювілею з дня народження Шопена. Як відомо, з них лунає музика композитора. Ось і зараз командам слід вгадати назви творів, що лунають із динаміків у лавочці. На слайд будуть вже винесені назви пропонованих творів, і командам слід лише їх пронумерувати за порядком звучання. Аж раптом садом біжить баронеса, яка загубила свою маленьку собачку. Ох, любі друзі, чи не бачили ви малого йоркширського тер'єра з рожевим бантиком біля вушка? Ах, ось де ти забарився, знайшла тебе нарешті. Знаєш, і для тебе теж Шопен написав вальс. А який з двох? Давайте вгадаємо. Для прослуханих фрагментів відповідь учнів. Вальсбука Рігонро. Добре. Після того, як команда Франції або Польщі першою відповідає на питання,
з'являється мудрий керівник, який несе в руках сувінь з результатами обох команд. Хвалю вас за знання, кмітливість та активну участь у подорожі. Оголошую результати. Після оголошення результатів команда переможець отримує музичний сувенір у вигляді музичного стаканчика. І я чекаю на переможців! Вітаю, дівчата! Дякую! Всім до нових зустрічей! Пока-пока! Більше стаканчиків можна знайти за посиланнями, які ви бачите на слайді. На цьому урок гру закінчено, і дуже важливим моментом є обговорення його результатів з учнями для отримання зворотнього зв'язку. Кожен з учнів має роздивитися ствердження та оцінити їх за шкалою емоджі. Одну з клітинок таблички можна залишити порожньою, щоб учні мали змогу самостійно сформулювати висновки або свої досягнення. Отримані відповіді учнів допоможуть вчителю правильно спланувати наступний урок з урахуванням побажань учнів. У якості домашнього завдання, враховуючи персоналізований підхід до учнів, можна запропонувати декілька варіантів. Пограти в комп'ютерну гру Eternal Sonata, про яку ми згадували на початку уроку, подивитися фільм про Шопена або самовиразитися у творчості під враженням від уроку, як це зробила одна з учениць. До вашої уваги авторський вірш Ліпкової Аліни. Зазвичай я слухаю Шопена. Його твори – це шедевр. У них звучить мелодія блажена. Вона має свій манер. На цьому нашу доповідь завершено. Дякуємо за увагу. Шановні колеги, дякуємо за увагу. У нас ще залишилося 5 хвилин для обговорення, тож якщо є питання, будь ласка, слухаємо, відповідаємо. Так, чи хто хоче щось запитати? Чи, можливо, ви б хотіли отримати розробку урока, то про це повідомте, будь ласка. Так, тож, ну, якщо є питання, ви теж можете їх в чаті записати або озвучити вголос. Ми перечитаємо все. Якщо захочете отримати, можливо, презентацію, теж пишіть в чаті. Ну, тоді на цьому будемо завершувати. Бажаю всім гарного дня, всім удачі і нових творчих ідей. Всім до побачення. До побачення. До побачення, дякую. До побачення.